Восени з Києва запустять нові дешеві рейси до Лондона, Манчестера, Стокгольма та Ейндховена. Здійснюватиме їх новачок на українському ринку авіаперевезень – європейський лоукостер Ryanair. Розповісти про це до Києва прилетів комерційний директор компанії Девід О'Брайен. Сьогодні разом з міністром інфраструктури Володимиром Омеляном вони дали прес-конференцію. Заплановано 15 рейсів на тиждень з Києва та 7 зі Львова. І найголовніше – ціна цих квитків буде лише 20 євро. Щоправда, акція діятиме до кінця доби.